Країна у пошуках солдатів. Ви одна з можливостей – це мобілізація засуджених. Нагадаю, ініціативу у першому читанні вже підтримали народні депутати. Тож, чи всі ув'язнені зможуть піти на фронт? Яка процедура, ризики? Про все це розпитаємо в Олени Шуляк, народного депутата, співавторки законопроєкту. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Добрий день. Дійсно, парламент ухвалив в першому читанні законопроект, який надає можливість мобілізації для засуджених. Цей законопроект розроблявся спільно з Генеральним штабом України, з Міністерством оборони, з Міністерством юстиції. Були долучені члени профільного комітету, який займається питаннями з правоохоронної діяльності. І наразі законопроектом запроваджується можливість, коли є згода засудженого проходити службу в Збройних силах України, він має можливість пройти таку ретельну медичну перевірку, обов'язково пройти перевірку свого психологічного стану. Після того, як такі перевірки здійсняються, обов'язково потрібно отримати згоду від військової частини, від командира військової частини, тому що це такий шлях з двох сторін. Потрібна не тільки згода засудженого, але й згода обов'язково відповідної частини, в якій буде формуватися такий спеціальний підрозділ, де будуть служити засуджені. Коли є такі згоди, коли є всі висновки медичних комісій і ВЛК, після того направляються всі документи до суду, і суд розглядає можливість досить швидко проходити таке засідання для того, щоб надати дострокове звільнення для підписання контракту, щоб такий засуджений пройшов уже службу в Збройних силах України. Національна гвардія також долучена до цього процесу, вони будуть доставляти такого засудженого і до ТЦК, і вже потім безпосередньо до місця проходження служби. У нас з колегами була дискусія стосовно того, чи всі засуджені можуть проходити службу в лавах Збройних сил, і є там було декілька законопроєктів. В основному законопроєкті виключення було лише для тих засуджених, які скоїли злочини проти основ національної безпеки нашої держави. Але Верховна Рада підтримала альтернативний законопроєкт, де якраз ці винятки були розширені. Тому мобілізуватися і служити не зможуть ті засуджені, які скоїли не тільки злочини проти основ національної держави, національної безпеки нашої держави, не зможуть служити колаборанти, не зможуть служити люди, які вчинили вбивство, які вчинили інші тяжкі злочини, такі, наприклад, як сексуальне насильство або інші злочини, які привели до загибелі людей. Я також в парламенті чую дискусію стосовно того, що, можливо, цей перелік винятку потрібно розширити. Можливо, йде дискусія стосовно того, щоб засуджені корупціонери не змогли також долучатися до лав Збройних сил України. Ми думаємо, що до другого читання будуть народні депутати подавати правки свої, правоохоронний комітет буде їх розглядати, і сподіваюся, що ми знайдемо консенсусне рішення для того, щоб використовувати можливість засуджених залучати до служби, до захисту нашої держави. Пані Олено, наскільки я розумію, по-перше, засуджені можуть служити в будь-яких частинах чи в якихось спеціалізованих. Це перше. І друге питання, за ними очевидно, напевно, я припускаю, потрібен якийсь, можливо, спеціальний догляд чи ні? Ми передбачили, звичайно, що буде відбуватися і адміністративний нагляд. Цей адміністративний нагляд буде здійснюватися відповідно командиром військової частини. Всі ці засуджені люди, які будуть долучатися до служби в Збройних силах України, вони будуть перебувати на спеціальному, на такому особливому обліку. Ну і, звичайно, як я вже говорила, за ними буде відповідний здійснюватися адміністративний нагляд. Нам, як авторитет,
авторами законопроекту в першому читанні передбачено, що такі люди зможуть служити у спеціалізованих підрозділах або в окремих військових частинах. Таку можливість ми проговорювали з Генеральним штабом, із Міністерством юстиції, з Міністерством оборони. І поки що наше консолідоване рішення не змішувати наших військовослужбовців і ті, які засуджені будуть долучатися до захисту держави в одній військовій частині, а розділяти на рівні спеціальних підрозділів. Поки що на першому читанні ухвалено саме таке рішення. Угу. Пані Олено, я прошу, будь ласка, сприйміть раціонально наступне питання, але я думаю, що воно зараз назріло у всіх глядачів, які нас зараз дивляться. Ми довго і смачно розповідали, як в Росії, як ми казали, мобілізують зеків. А оцей законопроект, чим він у корні відрізняється від російських порядків? Звичайно, відрізняється вже тим, що добровільна згода потрібна від засудженого і потрібна згода від командира військової частини. Все це відбувається на добровільних засадах, і це взагалі не можна порівнювати з тим законодавством, яке діє у держави-агресора. Звичайно, навіть таке рішення про мобілізацію засуджених, воно не може однозначно сприйматися навіть в нашому українському суспільстві, але хочеться зазначити, що зараз ми будемо і вимушені будемо приймати непопулярні рішення, які не можуть задовільнити на 100% всіх наших громадян, все наше суспільство. Але для всіх нас сьогодні є єдине завдання – це перемога. І всі наші сили, всі наші ресурси, вони повинні бути мобілізовані для того, щоб цю перемогу ми здобули. Тому у використанні можливостей залучати засуджених до захисту нашої держави – до речі, засуджені можуть бути працювати на різних посадах, і на посаді сержанта, і в складі офіцерського складу. А це вже буде залежати і від професійних навичок, і від військового звання, яке раніше було присвоєно засудженому. Тому наше основне завдання – максимально використати потенціал для того, щоб здобути якнайшвидше перемогу. Пані Олено, буквально 30 секунд залишається. Якщо можна, скільки приблизно людей можна таким чином долучити до війська? За тими даними, якими оперує Міністерство юстиції, ми зараз говоримо про тисячі людей. Це не сотні, це не десятки, це тисячі людей, які зможуть бути в разі згоди добровільної, як однієї і другої сторони, можуть бути залучені до захисту держави. Пані Олено, дуже вам дякую за цю розмову, вибачте, за ваш час, за вашу роботу. Це Олена Шуляк, народний депутат, була у нас на зв'язку. Дякую вам. Гарного дня за можливості.